На фестиваль прийшла місцева жителька Наталя. Говорить, раніше не бувала на подібних святкуваннях. Втім, вважає, що під час війни зрідка такі заходи потрібні. Я бачу багато дітей, якось око радує те, що дітки, от хоч такий час війни, що вони все-таки є, стаються дітьми, розважаються, дивилися. Це сподобалося дуже. Атмосфера оця така дружня все-таки. Український народ наш дуже згуртований. Я думаю, що дай Бог, щоб побистріше була перемога і щоб зібралися так от на якісь празднища, щоб тільки було, вже мир був. На одній з локацій працює Євген. Чоловік розповідає, метання колоди на відстань – давня забавка козаків. З давніх времен козаки змагалися на те, хто був витривалішим та хто був сильнішим. І один з варіантів було кидання бревна на даль. Саме цей метод, як на мою думку, один з найтехнічніших та найвитриваліших. Я вважаю, що кожен українець має вважати себе родичем давніх козаків, що українці і українки. Під час заходу працювали кілька локацій. Ігри для дітей та дорослих, навчання стрільбі з лука, козацькі змагання, ярмарок, польова кухня та показова регата. До заходу долучився начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Я скажу так, що цей захід вплине, але для того, щоб сформувалася особистість дитини і назавжди залишила це робити треба постійно, роками. І це залежить від їх вчителів та суспільства, в якому вони належать. Що можу сказати про казаків, це точно на них вплине, тому що вони всі їм подобаються. Дітям першочергово має бути цікаво, а потім лише корисно. Тому наша задача зробити нашу державність для дітей цікавою. Організатор заходу Кирило Равінський розповів, на фестиваль запросили захисників та захисниць України, а також їх родини. На цьому місці, де ми зараз знаходимося, в давні часи знаходився стародавній козацький перевіз, в якому в цьому місці козаки збирали мито з торгівців сіллю. Відповідний знак встановлений біля понтонного мосту. Ось тому ми брали саме цю локацію. Ми хотіли би показати нашим співвітчизникам, що культура нас об'єднує. Культура може бути модною, культура – це щось ближче до нас. Равінський вважає, організація таких заходів націлена саме на молодь, аби показати та розповісти про українську історію та культуру більше. На заході побували понад 1000 людей, говорить організатор. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.